Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, і як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Грошова допомога. В обласному бюджеті на компенсацію медикам, які перехворіли на ковід, заклали 11 мільйонів гривень. Одні радіють, інші страждають. Період із середини весни до осені – найскладніший у житті алергіків. Зелена зона, фонтан та скейт-майданчик. У Дніпрі презентували проєкт реконструкції Успенської площі. Сучасна їдальня, стильні класи та просторі коридори. У Дніпрі на фінішну пряму вийшла реконструкція Маріїнської гімназії. Замість пустирів – комфортні зони відпочинку. У Кам'янському у дворах багатоповерхівок відкрили два новенькі сквери. І тепер про це та інше більш детально. Залізничний вокзал Дніпра здадуть у довгострокову оренду. Загалом впродовж літа «Укрзалізниця» збирається передати в оренду комерційні площі 24 вітчизняних вокзалів. Робитимуть це через електронні аукціони у «Прозоро». Про це заявив очільник компанії-перевізника Іван Юрик. За його словами, це дозволить їм додатково заробити за рік понад 100 мільйонів гривень. Віддаватимуть в оренду ті вокзальні площі, які не використовувалися. І мінімум на 3 роки. Даватимуть гроші на проїзд. Уряд схвалив законопроєкт про монетизацію пільг на проїзд у транспорті. Скільки перераховуватимуть пільговикам, вирішуватимуть на місцях. Тепер документ має розглянути Верховна Рада. У Мінсоцполітики вважають, він буде доцільним для людей, які мають пільги і не користуються ними. Адже вони зможуть отримати грошову компенсацію. Написи на стінах, графіті та навіть реклама наркотиків. У Дніпрі триває противандальна кампанія. Працівники міської інспекції з питань благоустрою прогулялися міськими вулицями та перевірили чистоту фасадів будівель та огорож. Інспектори кажуть, за графіті несуть відповідальність власники або орендарі приміщень, на яких знайшли зображення. Вони мають прибрати малюнки та написи на стінах у зазначений термін. Якщо балансоутримувач ігнорує припис, на нього складають адмінпротокол. Натомість одразу карають штрафами тих, кого заскочать на гарячому. Якщо вже вдається безпосередньо впіймати, то тоді особа несе адміністративну відповідальність, штраф від 340 до 1360 гривень. Особливу увагу ми приділяємо так званій наркорекламі, тобто ось ці всі телеграм-канали, які зазначають спайси, солі, мікси і тому подобні речі. Ось тут треба дуже оперативно зафарбовувати і прибирати це з очей наших містян. Розбиті вікна, зіпсовані сидіння та розписані салони. У Дніпрі від рук вандалів страждає громадський транспорт. Зіпсоване майно відновлюють коштом бюджету громади. Зокрема, у 2020 році з міської скарбниці витратили на це 8 мільйонів гривень. Деталі у наступному сюжеті. Вандалізм у громадському транспорті – нагальна проблема чи поодинокі випадки? Ми поцікавилися на зупинках у дніпрян. Ну, є, буває, що нормально так розписано. Ну, останнє время не стало я видіти цього. Раніше як-то було сильніше, а зараз, може, доганяють за це, я не знаю. Розбитих стекол точно не наблюдала, а надписи, ну, реклама в основному. Останнє время ні, не часто. А ось комунальники кажуть, стикаються з випадками вандалізму часто і густо. Розбиті вікна, розписані маркерами вагони, подряпини на склі – найчастіші прояви вандалізму у громадському транспорті. Інколи через пошкодження вагони доводиться навіть знімати з маршруту. У департаменті транспорту підрахували збитки через вандалів. Тільки торік це обійшлося міській скарбниці у 8 мільйонів гривень. Деякі з них ми змогли знешкодити вандалів, тобто віднайти їх, і зараз притягуємо до відповідальності адміністративної. За 2018-2020 рік понад 100 тисяч сплатили вандали за спорчений рухомий склад. Але треба розуміти, що адміністративно дуже важко притягати до відповідальності. У третьому трамвайному депо кажуть, написи на обшивці, пошкоджені сидіння, наліпки, гумки. Звичне явище. Лагодити та прибирати доводиться оперативно. Від вандалів страждає і дніпровський метрополітен. У порівнянні з 2020 роком збитки на ремонт зіпсованих елементів зросли вдвічі, кажуть у підземці. Перше, наперво, це биття скла.
Другий, звісно, і по важливості – це, безумовно, фарбування вагонів. Третє, вже таке мілке, ліплять жуйки на мраморні плити, десь мазнуть фломастером, а воно з мрамора дуже погано відшкрябується. За псування комунального майна розплачуються самі ж дніпряни власними податками, нагадують чиновники. Крім того, за такі необачні дії передбачені адміністративна або ж навіть кримінальна відповідальність. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Тисяча 155 мешканців Дніпропетровщини вже призвали цьогоріч на строкову службу. Про це повідомили в обласному управлінні взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи. З них понад пів тисячі несуть службу у Збройних силах України. До Нацгвардії відправили майже 400 новобранців. Українські кордони стережуть 200 наших земляків, але ви спецслужби транспорту поповнили 45 призовників. До кінця червня Дніпропетровщина загалом відправить до війська понад 1300 хлопців від 18 до 27 років. Карантин в Україні подовжити до кінця літа, але обмеження пом'якшити. З такою ініціативою виступило Міністерство охорони здоров'я. Бо епідситуація поліпшується, а вакцинація набирає обертів. І нині вся країна в зеленій карантинній зоні. Захворюваність іде на спад 8-й тиждень поспіль. Зараз реанімаційні ліжка завантажені на 29%, ліжка з киснем – на 15%, апарати ШВЛ – на 7%. Виписки перевищують госпіталізацію майже вдвічі. Тому у МОЗ розробили пропозиції, які нададуть українцям та бізнесу більше можливостей для відпочинку та роботи. Водночас, якщо ситуація погіршуватиметься, відомство оперативно реагуватиме і вводитиме жовтий, помаранчевий або червоний рівні епіднебезпеки. Ми плануємо скасувати вимоги щодо заповненості залів, дозволити повноцінне функціонування спортзалів, а також спростити процес проходження кордону після повернення з літніх відпусток. Проте ми повинні залишити основні протиепідемічні обмеження, зокрема, обов'язковість масок в громадських будівлях і в транспорті, а також відповідальне ставлення до дотримання фізичної дистанції і не забувати про гігієну рук. Матеріальна допомога. Медики Дніпропетровщини, які перехворіли на коронавірус, отримали компенсацію. З початку пандемії заяви подали понад 1900 медпрацівників. Майже всім гроші вже виплатили. Всього на Дніпропетровщині COVID-19 діагностували в майже 5 тисяч медпрацівників. Це співробітники госпітальних баз та екстреної меддопомоги. Загалом у бюджеті області на надбавки лікарям та медсестрам заклали 11 мільйонів гривень. Сімейний врач подає екстренку в СЕС, що такой-то доктор, в даному випадку я, тогда-то заболел. І це все автоматично робиться, в цьому плані у нас немає проблем. Цей механізм відлажений доволі успішно, і всі, не тільки я, отримали гроші, хто переболів COVID-19. Я отримала виплату, вийдя на роботу. Я вже знала, що наші деякі медики переболіли, а не отримали, тому було чекано, що мені теж дадуть. От мене нічого не требувалось, в общем, я в очередну зарплату отримала компенсацію. Електронні лікарняні замість паперових. Сервіс запрацює наповну за кілька місяців і полегшить життя як пацієнтам, так і лікарям. Крім того, запровадження е-лікарняних допоможе зекономити бюджетні кошти та значно полегшить процес отримання страхових виплат. Про це сьогодні заявили на спільному брифінгу представники Міністерства соціальної політики, МОЗ та Мінцифри. Також, кажуть посадовці, нова автоматична система дозволить зменшити ризики корупції, а для бізнесу полегшить роботу з пенсійним фондом та виплатами. Спростить саму процедуру проведення виплат і одержання цих виплат. Вони будуть більш простіше, роботодавцю буде більш якісніше працювати з цим реєстром, а також фонду більш простіше проводити перевірку і здійснювати відповідне фінансування. Є план до 1 вересня підключити взагалі всі лікарні в нашій країні, і схема підключення буде ідентична. Тобто підключається лікарня, якщо були відкриті паперовими, вони закриваються в паперовому вигляді, а всі нові тільки відкриваються вже в електронному вигляді, щоб не було дублювання.
Нежить, дерця в горлі, почервоніння очей та сльозотеча. З початком літа деякі потерпають від алергії. Лікарі кажуть, зазвичай схильність до недугу успадковується. Та чи розвинеться вона, залежить від різних факторів. В Україні ж три періоди, коли алергіки мають тримати руку на пульсі. Весняний, весняно-літній та літньо-осінній, коли цвітуть дерева, злаки, лугові трави та бур'ян. Як же боротися з цією недугою, дізнавалася знімальна група «Відкритого». Дніпрянка Оксана вже чверть століття страждає на алергію, не переносить запах трав. Коли алергія почала атакувати, спочатку лікувалася від бронхіту. Перепробувала за цей час чимало методів лікування – голковколювання, пігулки, трави. Однак жодного результату. Згадує, з кожним роком стан тільки погіршувався. Це просто дуже нереально, коли ти не можеш нормально ні спати, ні їсти, ну і не жити, в принципі. Когда у тебя эти слезы, глаза чешутся, кашель, сопли. Это ночью, это днем, это когда угодно. А от в нашої колеги, телеведучої Юлії Сироти, алергія на амброзію. На період цвітіння вона навіть бере відпустку. Каже, у цей час набрякають очі, ноги, з'являється сильний нежить та важко дихати. Єдиним і найкращим виходом для мене – це їхати. Їхати подалі, шукати місця, де немає зовсім амброзії, і, звичайно, тоді можна пережити. Почати лікування алергії лікарі рекомендують задовго до початку сезону цвітіння. А якщо не розпізнати алергію вчасно, можуть виникнути неабиякі ускладнення. Найгрозне ускладнення – це анафілактичний шок, який може привести до летального ісходу. На другому місці стоїть астматичний статус, це як ускладнення бронхіальної астми. І на третьому місці стоїть отек гортані, який може із-за того, що дихальні путі перекриті, теж до літального ісходу. Та перш ніж почати лікування, треба встановити алерген, зазначають медики. Допомогти в цьому можуть так звані проби. На руці роблять спеціальні насічки, аби з'ясувати реакцію. От капаю я тест контроль жидкості і потім прокручую ланцетом. Так от. І так от всі остальні. 20 хвилин і ось реакція. Видно. Тут. Видно. Бувають покраснення, бувають і шишечки, буває взагалі нічого не буває, якщо немає алергії. Просто больной, допустим, говорить, що там, там или кашляет, или плохо себе чувствує. І врач потім вже определяє, що йому робити. Після потрібне лікування. На сьогоднішній день учитується мажорно-мінорна система. Мажорна – це коли людина з преобладаючим алергічним фоном, мінорна – це сопутствуючим, благодаря перекресту або ще чого-нибудь. І з учетом цього проводиться алергієно-специфічна імунотерапія, яка дає дуже положительні результати – до 80-90% ефективності лічення. Спеціалісти радять не зволікати з лікуванням, однак попереджають, 100% позбутися алергії неможливо. Та довести її до стану ремісії – шанс є. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Лікарі кажуть, зменшити симптоми недуги допоможе і спеціальна гіпоалергенна дієта. Причому така дієта не підкоряється закону. Якщо дуже хочеться, то трохи можна. У такому випадку можна спровокувати загострення. Отже, варто вилучити зі свого раціону харчі, на які організм гостро реагує. Деякі сорти риби, морепродукти, кисломолочну продукцію, хлібобулочні вироби, яйця, консерви і маринади, копчені та солоні страви. Також краще утриматися від ягід і фруктів, особливо червоного і помаранчевого кольору. При первой пульсовой волне мы пациентам рекомендуем не употреблять в пищу косточковые. Это черешня, это вишня и подобные продукты. Вторая пульсовая волна мы ограничиваем в питании у пациентов хлебобулочные изделия, алкогольные напитки, которые в составе имеют злаковые. И в третью пульсовую волну это большой объем диеты. Исключаем мы мед, орехи, семечки, халва, подсолнечное, кукурузное масло, майонез, горчица, арбуз, тыня, сельдерей и приправы пряности.
Перерахують ліси і збільшать їхні площі. Цьогоріч на інвентаризацію витратять 20 мільйонів гривень. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Порахувати ліси мають у найближчі 4 роки. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль відзначив, такий масштабний аудит необхідний для чіткого розуміння кількості та якості українських зелених масивів. А паралельно з інвентаризацією висаджуватимуть нові дерева. Нагадаємо, в Україні дали старт проєкту «Зелена країна». За 10 років площі лісів хочуть збільшити на 1 мільйон гектарів, висадивши протягом 3 років мільярд дерев. У Мінекології додали, садитимуть змішані ліси, бо вони практично не горять. Робитимуть це на нових землях. Ми запускаємо інвентаризацію лісів, що дасть можливість зрозуміти всю інформацію про їх кількість і якість. Дуже активно впроваджуємо цифровізацію, аби знищити всі можливі корупційні фактори. І вже зараз починається бета-тестування 2 найбільших послуг лісової галузі в цифровому форматі. Це, власне, отримання лісорубного квитка і сертифіката про походження лісоматеріалів. 2 новенькі сквери відкрили в Кам'янському. Обидва у дворах багатоповерхівок – по вулиці Матросова та Васильєвській. Раніше там були пустирі, тепер ж комфортні зони відпочинку. На відкритті скверів побували і журналісти відкритого. Новенькі альтанки, гойдалки та лави так облаштували ділянку у дворі на вулиці Васильєвській. Місцеві кажуть, у цьому районі обмаль дитмайданчиків. Тож тут гулятимуть не лише дітлахи з навколишніх будинків, а й вихованці дитсадка «Жар-птиця», що розташований неподалік. На території цього містечка, де ДТЕЦ, яке трошки таке, воно як відділене від міста, тому для нас це дуже важливо і для нас це дуже цінно. Дітям хочеться після садочка погуляти ще з батьками, які мають можливість посидіти, які мають можливість спостерігати за своїми дітьми. На честь відкриття скверу для дітлахів влаштували свято, пригощали цукерками та розважали танцями. Жодної згадки про те, що раніше тут був пустир і у сквері на вулиці Матросова. Тут уклали нові доріжки та облаштували зону дитячого дозвілля, а клумби та дерева оздобили квітами. Вже встиг випробувати новенький майданчик і маленький Сашко. Його бабуся, пані Надія, ділиться. Онуку тут усе до вподоби. Любить кататися, любить спускатися там, скаче, любить тут грати. Все любить. На відкриття нового скверу зібралися дітлахи чи не з усіх навколишніх багатоповерхівок. Їх розважали аніматори, проводили конкурси та влаштовували танці. Не забули й про солодке. Спасибо за мороженое. Обидва сквери облаштували коштом бюджету Кам'янського. Витратили 600 тисяч гривень. Роботи почали ще півроку тому. Завершити будівництво раніше завадила погода. В цьому році у нас також в планах відкрити сквер по вулиці Ухтомського на соцгороді і також закінчити реконструкцію Лівобережного парку. Ми все робимо для того, щоб створити жителям нашого міста, контори дуже багато і тяжело працюють, комфортні умови, як для взрослих, так і для дітей, так і для жителів, які вже в даний момент знаходяться на заслуженому. Загалом у Кам'янському за останній рік осучаснили понад 20 парків і скверів. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Зелена зона, фонтан та скейт-майданчик. У Дніпрі презентували проєкт реконструкції Успенської площі та облаштування там пішохідної зони. Вартість робіт – 300 мільйонів гривень. Осучаснення території розпочали із заміни всіх комунікацій – водопостачання, водовідведення та опалення. Потім на площі облаштують зони відпочинку, скалодром для скейтерів, а ще побудують дитячий ігровий майданчик. З оновленням площі зміниться і схема дорожнього руху поблизу ліцею номер 100. С правой стороны от нас находится 100-й лицей, и всегда возникают проблемы и у учеников, и у родителей с выходом с этого лицея, с припаркованными транспортными средствами. Поэтому эта часть станет пешеходной, а с этой стороны будет устроено двухстороннее автомобильное движение. То есть с этой стороны проезжая часть будет несколько расширена. Порядкують зелену зону, зроблять квіткові клумби, викорчують старі дерева, обріжуть крони і висадять сакури, сливи, магнолії, платани та горобини. Загалом – понад 150 саджанців. У нас тут представлені образці деяких пород зелених насаджень, які ми збираємося використовувати. Наприклад, скандинавська рябина, дуби, платани,
граб мультиштамп, слива писарди. То есть достаточно образное, красивое зеленое насаждение, которое не просто обеспечивает там, защиту от солнца в летнее время, но и в то же время там, своей кроной, особенностью зелени формируют совершенно индивидуальные образные характеристики территории. Сучасна їдальня, стильні класи та просторі коридори. Реконструкція найстарішої гімназії Дніпра – Маріїнської – вийшла на фінішну пряму. Старими тут лишились тільки стіни та перекриття. Підрядники замінили усе – від комунікації до покрівлі. Частину приміщень перепланували. Відремонтували і навчальні кабінети. Їх зробили різнокольоровими та світлими. На стінах – тематичні шпалери. Кардинально змінилася і обідня зала. Її розширили та зробили дворівневою. Там зможуть розмістити в півтора рази більше дітей, майже 250 хлопців та дівчат. А на нульовому рівні будуть комора для зберігання овочів, м'ясний та рибний цехи. До школи вже завозять нові меблі та мультимедійне обладнання. Їх закупили коштом міського бюджету. І поли знімались, і потолки знімались. Все переділювалося абсолютно. Були в тому стані, що відновити не можна. Все воно мінялось, абсолютно все демонтувалось. І по новій з утепленням. То есть в два слоя стяжки, бетонно и плиткой облагораживалось. После капитального ремонта гімназія стане новим сучасним освітнім простором з яскравими функціональними кабінетами, де діти мають можливість гратися, навчатися. А це була остання інформація на цю годину. Як завжди, після випуску новин дивіться програму «Шах і мат». Сьогодні у гостях новообраний ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий. Обговорюватимуть перспективи розвитку вищої освіти. А ще більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим та гарного завершення вам робочого дня!